Усім привіт! Мене звати Діма, і я вже 5 років викладаю англійську мову, а саме готую учнів до NMTNU, а раніше це було до ЗНО. В минулому навчальному році я випустив 86-200 бальників, а всього за останні 2 роки вже 103. Що ж, я вирішив зробити цікаве і важливе відео для тих, хто складає НМТ, і розкажу вам про різні сталі вирази, поєднання слів, фразові дієслова і все таке неприємне, що може трапитися на іспиті. В цілому це 5 питань із 32, оскільки в нас є 32 тестових бали, які потім переводяться у 200-бальну систему. Так ось, в цьому блоці в цих 5 питаннях може зустрітися або просто власне лексика, де потрібно перекласти речення і зрозуміти сенс і підставити слово, яке підходить по перекладу. Може бути фразове дієслово, може бути якийсь dependent preposition, тобто коли у нас прийменник залежить від іншої частини мови, наприклад, to depend on, залежати від, а не depend from, що дуже хочеться сказати. Також дуже рідко, але буває, що може трапитися ідіома, але саме в тестових завданнях це максимальна рідкість. Ідіому ви можете зустріти десь в рідінгу або в граматиці, але саме щоб вона була в тесті, то навряд чи. Зараз раджу робити скріншоти і виписувати собі всі вирази, які я буду показувати, особливо якщо ви їх не знали, оскільки вони зустрічаються з року в рік і висока ймовірність, що цього року трапиться щось із цього, що я зараз покажу. Поїхав. Зараз перед вами з'являється тест із попередніх років. Начебто не складно, це сталий вираз, який треба знати, але спробуємо перекласти. Ми бачимо, що сенс у нас виходить, що on the other щось там, з іншого боку, з іншої сторони, як ми кажемо українською мовою. І що ми бачимо у варіантах, це слова hand, side, thin and part. І ну, з іншого боку, наприклад, може side, але з іншої точки зору може син, але ні, це сталий вираз on the other hand. Його треба запам'ятати, і бачите, якщо ви його знали, то тест виглядає супер ізі. Якщо ні, то тут, ну, навряд чи навіть якась логіка допоможе. Тому що ці сталі вирази треба знати. Тому перше, що ми вивчаємо за сьогодні, це сталий вираз on the other hand з іншого боку. Тепер перед вами знову з'являється тест, і ми бачимо what follows is a щось там look. І все заключається просто в одному слові look. Взагалі це дієслово, яке може означати дивитися, але в даному тесті ми бачимо, що це іменник типу погляд. Якщо ми перекладемо, то виходить далі йде погляд. Якийсь погляд. І тут нам треба знати вираз або просто перебрати варіант. Я думаю, не складно відкинути варіант A та D, але що обрати між B та C? Short look. Короткий погляд. Начебто нормально, але ні, сталий вираз, це у нас буде brief look. Якийсь швидкий погляд, коли ми, знаєте, так, швидко щось прикинули, глянули, оцілили і тому подібне. Тому ось вам сталий вираз brief look. Вивчаємо і рухаємося далі. А зараз дам вам два тестики з попередніх років на фразові дієслова. Ось дивимося, знову перед вами з'являється картинка і що ми бачимо? Went to the western US to щось там go. Сенс в тому, що хтось пішов щось робити з золотом. Можна здогадатися по сенсу, що золото вони будуть тут шукати. Тепер питання, як буде шукати? Якщо використати find out, перший варіант, то це щось вияснити. Вияснити, зрозуміти і тому подібне. Look after – це доглядати. Доглядати – те саме, що, наприклад, to take care of – піклуватися про когось. Теж про золото піклуватися ми не будемо. Search for – це і є шукати, і в цілому тут не складно було це здогадатися, бо ми можемо обрати відповідь тільки по одному слову – search – це шукати. А далі вже за вас поставили прийменник for, тому це буде правильна відповідь, ну а take in – це щось приймати, наприклад, тут воно нам теж не підходить. Тому вивчаємо сталий вираз search for – шукати. Ну і навіть ще один тест на фразові дієслова. Це у нас 31 питання – who said they – щось там with the idea. Цього мені максимально вистачить, щоб дати правильну відповідь, тому що що можна зробити з ідеєю? Ось перебираємо відповіді і вивчаємо сталий вираз, фразове дієслово to come up with. Це щось придумати, ну, свого роду винайти, придумати і так далі. Ідею ми зазвичай придумуємо, тому ось вам і вираз come up with, але в даному випадку тут минула форма, тому в реченні написано came up, але вираз to come up with something – це щось придумати. До речі, у цьому тесті є ще один класний фразовий вислів – це to come across. В даному випадку тут друга форма came across. Це на щось натрапити. Наприклад, I came across an interesting article. Я знайшов, я натрапив на якусь цікаву статтю. Окей, з тестами розібралися, тепер даю вам список важливих сталих виразів. Поїхали. Перше. To take part in.
ну, типу, дослівно брати частину. Але в цілому це брати участь у чомусь. І синонім є слово «to participate», тобто це брати участь. Наприклад, «she wants to take part in the competition next week». Вона хоче прийняти участь в змаганнях наступного тижня. Окей, це не забуваємо скріншотити, якщо що. Йдемо далі. Наступний вираз – це «з точки зору». Це буде «in terms of». Наприклад, я можу сказати «in terms of cost, this option is the best». Тобто, з точки зору ціни, цей варіант є найкращий. Запам'ятовуємо цей вираз. Наступне. Трохи поговоримо про ведмедів. Є таке слово «bear», і, відповідно, це ведмідь. Але також з ним є чимало сталих виразів, і один з них – це «to bear in mind». Перекладається він як «пам'ятати» або «тримати щось в голові». Наприклад, «bear in mind, the meeting starts at 9 p.m., so don't be late». Типу, пам'ятай, що зустріч починається о 9:00, не запізнюйся. «Bear in mind». Наступний вираз «вжити заходи» – це «to take action». Як він працює у прикладі? Дивимось. «The government needs to take action to reduce pollution». Тобто, що уряд має прийняти якісь дії, прийняти якісь заходи, вжити заходи для того, щоб зменшити забруднення. Далі. «For one's sake». Заради когось. І, до речі, оцей «one's» – це формула, це як в математиці, там синус x. Ви його змінюєте, тобто це певна особа. Давайте глянемо, як це працює у реченні. Я тут знайшов приклад. «She went to prison for your sake». Тобто вона сіла за грати заради тебе. Тепер дивимося на саму структуру «for your sake». Тобто бачите, в конструкції це виглядає «once», а тут ми замінюємо типу «заради тебе», «for your sake» і тому подібне. Наступний вираз – це «докладати зусиль». «To put effort into something». Наприклад, «She put a lot of effort into completing her project on time». Вона доклала багато зусиль для того, щоб закінчити свій проект вчасно. Що ж, взагалі таких сталих виразів є супербагато. І прям всі-всі вивчити до НМТ нереально, тому що вони є для рівня B1, B2 і інших, а як ми знаємо, НМТ складається саме на рівні B1, B2. Але якщо ви постійно практикуєтесь, виконуєте тести, ви зустрічаєте все більше і більше виразів, слів, вивчаєте їх і запам'ятовуєте. Таким чином, я можу зробити ще одну, наприклад, другу частину цього відео і дати вам там 20-30 сталих виразів з прикладами використання. Тому якщо вам це цікаво, пишіть про це в коментарях, так, щоб я це зрозумів. Також пам'ятайте, що якщо ви заучуєте, зазубруєте якесь слово чи вираз, то досить ймовірно, що ви його скоро забудете. Тому утворюйте собі якісь асоціації або хоча б мінімально придумуйте власні приклади з тим чи іншим словом. Таким чином воно буде краще пам'ятатися, особливо якщо приклади життєві. Ну і взагалі буде класно, якщо ви напишете в коментарях якісь свої прикольні стали вирази, які ви зустрічали в попередніх роках або просто знаєте. І так, всі, хто буде читати ці коментарі, зможуть краще підготуватися до НМТ. Ставте лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось, пишіть коментар, надсилайте його друзям і обов'язково підписуйтесь на наш канал, оскільки протягом року ви побачите тут багато різних цікавих та важливих відео від мене та моїх колег, і ці відео точно допоможуть вам у підготовці до НМТ. Успіху і до зустрічі!